На 6 років може сісти за ґрати чоловік, який зателефонував до поліції, повідомив, що збирається підірвати гранату в центрі міста. Сталося все у Фастові, що на Київщині. На місце одразу виїхали експертні служби та евакуювали людей з головної площі, про яку йшлося в повідомленні. Після чого правоохоронці розпочали пошуки аноніма. Незабаром його знайшли. За півгодини працівникам кримінальної поліції спільно з громадськістю неподалік цієї площі вдалося затримати та знешкодити порушника. Ним виявився 35-річний місцевий мешканець із ознаками алкогольного сп'яніння, колишній військовослужбовець. Граната у нього таки була при собі. Поліцейські її конфіскували та, аби пересвідчитися, що в чоловіка більше немає небезпечних предметів, провели в його оселі обшук. Вибухівки не знайшли, проте знайшли наркотики. Тож, окрім неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян, в поліції відкрили ще два кримінальних провадження – за незаконне поводження зі зброєю та незаконне зберігання наркотиків.